Вибухове затримання на Одещині під час арешту торговців зброєю. Один із зловмисників кинув у бік правоохоронців гранату. Поліцейські встановили, що 27-річний харків'янин та його 29-річна співмешканка з Луганщини займаються незаконним продажем зброї. За цим фактом було розпочате кримінальне провадження. Побачивши поліцейських, зловмисник спробував втекти. Однак під час затримання у його кармані здетонувала граната. У результаті троє оперативників отримали осколки. Частини поранення. Під час обшуку у спільників вилучили 29 тисяч гривень, які вони заробили на попередніх продажах. Варто відзначити, що у зловмисника при собі було незаповнене посвідчення зі зображенням герба Російської Федерації та ще одна граната.